Торік на Кіровоградщині запрацювала перша сільська амбулаторія, збудована за новим стандартом. Під неї була спеціально відведена земля, затвердили проект, будівля енергоефективна, а до неї ще автомобілі і медобладнання. Усього таких в Україні планують звести до 5000. Як працюється, лікується тамтешнім людям. Далі в сюжеті. У старому житловому будинку без води. З таким медпунктом Протопопівка прожила з початку незалежності. І ось торік тут з'явилася сучасна амбулаторія. Нову амбулаторію збудували з нуля за рекордні терміни, всього за 4 місяці. Сьогодні вона обслуговує жителів 4 сіл, а це більше як 2000 людей. Тут 2 лікаря, 4 медсестри. За день приймають кілька десятків людей. Ну, красиво тут. Прокапалася, а там не було капання, а тут є. На прививки, давлення поміряти приходимо. Полегшало працювати й медикам. Все в одному кабінеті, так сказати, а тут дуже гарні, великі просторі і світлі кабінети. А ще тут один з найсучасніших апаратів, що використовуються у лікарнях України. У нас є апарат ІДІС, за допомогою якого ми обстежуємо хворих з кардіальною патологією, бронхіальною астмою, цукровий діабет та дерматологічні захворювання. І при необхідності ми можемо проконсультуватися з фахівцями з обласної лікарні. І не лише області. Телемедицина, яку тут уже запровадили, передбачає, що фахівця можна обрати з будь-якого медзакладу України. І Харківська, і Київська є. Дивимося, який нам фахівець потрібен, того і вибираємо. Якщо консультація термінова, зв'язується одразу. Якщо терпить, то фахівець проконсультує максимум за 3 дні. Для сімейного лікаря і завідувача амбулаторії передбачене житло. Є зала, дитяча кімната, кухня, ванна. Це в нас кухня. Планується. Планується, да, все тільки планується. Так, це душова. Збудували першу в Україні сільську амбулаторію нового зразка за державні кошти. 6 мільйонів гривень вистачило і на обладнання, і на сучасний автомобіль. Чому вона перша? Ну, напевно, нам пощастило. Ми першими розробили необхідні містобудівні документи, тобто містобудівну документацію, генплан, містобудівні умови та обмеження, сучасні склопакети, сучасні там пенобетон, да, утеплення стелі, утеплення полу. Згідно з програмою сільської медицини, таких амбулаторій по всій області збудують до 20, по Україні – понад 5000. З Кіровоградщини Оксана Михайлова та Артур Турович. Факти ICTV.